Просто треба ще, напевно, зауважити, та, десь так на себе візьму таку можливість, що, по суті, таким чином, ми розуміємо, що президент Зеленський сьогодні чітко демонструє настрої українського суспільства. Суспільство не готове там віддавати територію і так далі. Таким чином, очевидно, він тим самим хоче і Путіну показати, та, що от, ну, український народ, він ні на які поступки йти не готовий. Тому, якби, та, чи я буду приймати це рішення, чи народ, позиція наша лишається незмінною. Чи правильно ми розуміємо? Ну, перш за все, за... вже майже місяць часу активних воєнних дій народ України показав справді, хто є їхнім вибором, що вони хочуть. Ми вкотре показали світу, що ми є вільний народ, ми є народ, який прагне до свободи, і ми є народ, який вже кілька століть бореться з московською ордою, і жодного разу ми не здалися, жодного разу ми не пішли на уступки і завжди відвоювали і відстоювали своє право на справжню свободу. Це є перше. Насправді, можливо, один з меседжей, це, який ви сказали, він дійсно був продуманий президентом. Я єдине, що би дуже хотів зауважити декілька таких моментів, про які, можливо, напевно, не прийнято говорити політикам, але все ж так. Коли президент говорить про таку річ, як референдум, нас, напевно, багато з нас викликає зразу такий подив і, напевно, можливо, якусь тривогу, оскільки ми вже мали в Україні так один референдум, який для нас закінчився дуже ганебно, який організували і ганебно фальсифікувала Російська Федерація, так, тим самим анексувавши Крим. Але я хочу нагадати, що референдум – це є все-таки конституційний термін, і він прописаний в Конституції. І будь-які зміни, які говоряться про, які є в частині референдумів, вони є прописані, і правила також там є прописані. Тому таких слів не потрібно боятися, і ми маємо розуміти, що якщо говорить президент України Володимир Зеленський про референдум, це не Володимир Путін. Це не є людина, яка буде робити фальсифікації. І насправді він тим самим таким чином хоче показати, що це є голос народу. Це є дуже важливо. Другий момент. Давайте ми з вами зараз знаходимося в укритті, але ми знаходимося у Львові, де ми дійсно мали ракетні удари, але ми, слава Богу, не відчуваємо того, що відчувають люди в Києві, в Маріуполі, в Харкові, в Херсоні, в Одесі, в інших містах, де відбувається обстріл житлових кварталів, де справді кожного дня гинуть люди, діти, де обстрілюються театри, де знаходяться тисячі дітей. І для нас це не, ну, скажімо так, для нас ми це відчуваємо, але ми не можемо в повній мірі це прийняти. І коли президент Володимир Зеленський говорить про те, що дійсно нам потрібно активніше зі сторони НАТО проявляти позицію по закриттю неба, ми це відчуваємо по одному. Люди на сході це відчувають зовсім по-іншому. Коли ми говоримо зі своєї сторони, ми це відчуваємо і можемо, знаєте, вести якісь, напевно, такі політичні розмови, дискусії, правильно є це чи неправильно говорить президент, чи він жорстко говорить, чи не жорстко. А там люди кожного дня отримують ракетні удари. І для них і так автоматично зрозуміло, що НАТО має закрите небо. Тому що кожного дня гинуть діти. І це є дуже важливо. Тому, справді, в 2014 році українці сказали про те, що ми хочемо йти в НАТО. Це є наш вибір, і ми це закріпили в Конституції. І це я вважаю абсолютно правильним рішенням. Проте чому сьогодні ми бачимо, що нас запрошують НАТО, але перед нами з іншої сторони закривають двері? То що це є за позиція? Як ми маємо до цього відноситися? Чи маємо ми говорити про це відкрито, чи маємо ми знову ж таки завуальовувати? Я вважаю, що маємо говорити про це відкрито. І сьогодні президент дав чітко зрозуміти, що так, я є з народом України, так і є з цими людьми, які постраждали, так і є з вільними людьми. Так? І так я буду робити все для того, щоб тримати армію, тримати військо, йти до перемоги. І якщо стане питання компромісів, переговорів, я буду говорити зі своїми людьми. Це є абсолютно нормальна і чітка позиція. І саме тому сьогодні президента України є високий рейтинг довіри і високий рейтинг підтримки не тільки в Україні, але й в цілому.